програма «Громадський контроль». Гість програми сьогодні один з перших керівників Закарпаття, голова обласної адміністрації Геннадій Геннадійович Москаль. Доброго дня, пане Геннадію. Доброго дня вам. Дякую за те, що прийшли до нашого ефіру. Ну і дякую, що запросили. Завжди запрошуємо і дякуємо, що приходите. Дякую. Пане Геннадію, дуже багато питань, які з часу нашої останньої зустрічі ми б могли з вами обговорити, як і з одним з керівників області. Так? Нещодавно ви заявили про те, що Міністерство фінансів забрало від Закарпаття 40 мільйонів. Ми бачимо, що дороги почали насправді активно ремонтувати. Міжнародні траси, траси обласного значення. В чому справа зараз, на вашу думку? Що трапилося? Ну, трапилось то, що ми і так знали, але коли ми дивимося центральні українські телеканали, небувалий ріст і прибутків, і доходів, і децентралізація, і тому подібне, фінансів. Коштів нема в державі. Тобто йде великий касовий розрив між надходженнями і видатками. Значить, ну і не рішили... Рішили нічого кращого і розумнішого, як ограбити найбіднішого. Значить, ніхто не має міняти правила гри під час бюджетного процесу. Значить, ну були заплановані дороги, на них були заплановані гроші. Ми почали так же, як і митниця, шукати тих, хто би тут розмитнювався, тому що митний кодекс дозволяє на будь-якій митниці. У нас проїхав і розмитнився собі в Сумській, Харківській, Полтавській, Черкаській. Це абсолютно після того грошей не вистачало. Коли робили останні зміни до бюджету, вже в другій половині цього року, збільшили індикативні показники митниці. Значить, тоді за серпень перша митниця не виконала план. Бо це було, ну, вони не розраховували, ну, і був відпочинковий період і тому подібне. У вересні митниця виконала план. Тобто ми мали отримати для Закарпаття велику суму коштів біля, ну, десь біля 60 мільйонів гривень. На жаль. Значить, на сьогоднішній день вони приостановили казначейство відрахування коштів, а це все ще має затвердити бюджетний комітет. Бюджетний комітет, напевно, з цими подіями, які там відбуваються під парламентом, не збирається, чи не хоче зібратися, чи боїться зібратися, я не знаю. В крайньому випадку, за минулий місяць вже давно казначейство мало все перерахувати, бо вже і скоро до кінця добігає жовтень місяць. Ну, поки нічого нема. Тобто це таке, як по-народному сказати, кидалово, значить, з боку уряду, значить, яке є неприпустимим. Значить, тоді для чого старатися? Старайся, значить, а потім все одно тебе обдеруть як липку і тому подібне. Ми заключили з багатьма підрядниками договори, значить, прийде час, так ми їм, у нас то, що було від митних платежів, від пири виконання, плану ми все роздали, але сьогодні йдуть, і так ми не можемо сьогодні то, що не робили 30 років все ямковим ремонтом, а в деяких населених пунктах ми знайшли там як руська мокра, німецька мокра. З моменту, скільки Закарпаття існує, скільки люди там пам'ять, не було дороги ні при Австро-Угорщині, ні при Чехії, ні при Угорщині, ні при радянській Україні, а тим більше при незалежній Україні. Поклали туди асфальт, значить,
Але з асфальту зараз нема. Нема асфальту, бо немає його з чого зробити. Тобто не подаються вагони. Вже знайшли вагони. Оказалося, що локомотиви, ну, будемо казати, хтось прорахувався, рейки оказалися твердіші і не дивилися на ті колесо, яке крутить і приводить в рух електровоз. Ну і поки там не сталося маленьке ЧП, як почали міряти, в тих там міліметр лишився, тих 2 міліметри до того, щоб не провалитися між рейками. Ну, одним словом, як кажуть, біда одна не приходить. Вона як починається, так починається одною за одною. І сьогодні ми абсолютно з центрального бюджету майже нічого не отримуємо. Ось ви кажете про те, що в «Укрзалізниці», ви заявляли, нещодавно не вистачає вагонів. На що у відповідь вам «Укрзалізниця» заявила про те, що вони не можуть ці вагони направити на Закарпаття, тому що інші області залишаться тоді без ремонтних робіт? Та вони і в інші області не направляють. От в чому питання. Це питання загальноукраїнське. І куди ділися вагони? Може, цей поляк Балчун, який там рок-музикант очолював в «Укрзалізниці»? Ну, після Кірпи, значить, ні одного професіонала, який би розумівся в залізничному транспорті, абсолютно немає. Якихось ставлять політиків, шарлатанів, невідомо кого, значить, що я можу на сьогоднішній день сказати. Ми, як кажуть, так же люди нас питають, ми що можемо об'яснити кожному, що не ми винуваті, а де ділися вагони. Значить, ну ці казочки, що всі лишилися там на окупованих територіях, так що ж вони там робили? Там що, ну було там, може, сотня вагонів, яких там не встигли розгрузити за той час. Але залізничний, мені кажеться, що Донецька залізниця ще по сих пор знаходиться в окупованому Донецьку і керується з Києвом. В крайньому випадку, до того, поки я там робив, так воно і було. Значить, як так, я не можу ні вам, ні телеглядачам і самому собі не знайти відповідь. Чому все почало в Україні ставати? Чому? Ставати. Ну, тому що треба було вкладувати. За 27-й рік незалежності треба було купляти вагони. Купляти, ми ж не купили ні одного тепловоза, електровоза. Значить, ну, воно ж, в мене перша освіта технічна. Вивчали такий предмет опір матеріалів. І там, хто пам'ятає, мабуть, тут і вивчають і в Мукачевському університеті на технічних спеціальностях. Значить, є такий був цілий розділ, як його перевести на українське, тому що тоді всі вчились на російській мові, усталість метала. Значить, тобто приходить час, і метал має теж свій термін життя, і він приходив негодність. Тобто наступив той час, коли то, що все лишилося в спадок від розпаду Радянського Союзу, сьогодні вже стомилося і почало потихеньку розпадатися. Пане Геннадію, одна з основних реформ, про які зараз багато говорять, про яку, власне, вже чуємо майже 2 роки, медична реформа. То, що написала пані Супрун, це повна маячня. Значить, ні на яку медичну реформу вона не тяне. Значить, ну, що я вам можу сказати? Робила вона там, ну, скоріше всього, хто такий парамедик у Сполучених Штатах? Це грузчики на
станції скорої швидкої допомоги. Тобто їх вчасно приїхати, вчасно загрузити пацієнта і вчасно довести, щоб він не помер по дорозі в лікарню. І все, більше в них ніяких функцій нема. Ну, от такий її інтелект, з таким інтелектом її поклали. А Квіташвілі, я з ним був знайомий, він раз чи два приїжджав в Луганську область, коли я працював. Людина взагалі в медицині ніде не працювала. Ні фельдшером, ні санітаром, ні прибиральником, ніким. Ну, був міністр охорони здоров'я. Ну, що я можу тоді сказати? З кого сьогодні спитати за того, що у нас така велика смертність, що у нас чоловіки там живуть до 62 роки в середньому. Значить, жінки живуть 74, по нашій статистиці. Значить, а хто там як рахує, сьогодні дуже тяжко сказати, скільки нас вже є, тому що останній перепис населення був у 2001 році. І коли буде слідуючий, це ще ніхто не скаже. Я не буду дуже здивований, якщо у нас не 42, як заявляє уряд, а окажеться 35 або 30 мільйонів. У нас зараз велика сьогодні така хвиля розкрутилася в 17-му році міграційних процесів, яка зачепила і Закарпаття, і майже всю Західну Україну, і Центральну Україну. Ну, це все треба було передбачити, що люди не можуть довго чекати, коли вони отримають ті гроші, на які їм потрібно прожити, прокормити сім'ю, вивчити дітей і тому подібне. От якось якраз у медичній реформі обіцяють, що нібито медики будуть мати набагато більше заробітні плати, так? Про те, що буде надаватися гарантована медична допомога всім, гідне забезпечення. Що з цього приводу скажете? Адже, ну, фактично, лікарі мігрують. Ну, це вони хочуть розділити на медичну допомогу і медичні послуги. Тобто допомога медична буде безкоштовна. Це, а що таке медична допомога? Ну, це скоро приїхала, значить, там зробила укол якийсь зеленкою, помазала і поїхала. А вже медичні послуги, як операції, як обстеження на невідомо на чому, тому що сучасне щось купити сьогодні Україна не в змозі, на ліки, значить, які в всіх країнах видаються безкоштовно в багатьох, я кажу, країнах видаються безкоштовно прямо в лікарні. У нас треба з усім своїм приходити, із подушкою, із простиню, із бінтами, із медикаментами. Ну, крайнім випадку, то, що я читав, це повна маячня. Значить, ну, така ж маячня був і закон про освіту. Але наші депутати його прийняли. Ну, що я можу сказати? Значить, ні з ким ніхто не радився, ніхто не збирав ні по медичній реформі глав обласних адміністрацій, а по закону про освіту не треба було всіх збирати, наприклад, наших сусідів, там під 98-99% українці, як Франківська, Тернопільська, Львівська, Рівненська, там Черкаська, інші області. Значить, ну, тут три області підпадали під зону, будемо казати, ризику з мовним законом. Це Закарпатська, Чернівецька і Одеська. Ну, ще раніше підпадав Крим, ну, тепер його немає. Значить, ну, могли хоча б визвати і сказати, що визовиться в області. Схвалення, лікування. Це видно в українців, як кажуть, визвало по-російськи недоуміння,
Значить, а угорці взагалі не могли збагнути, що це таке. Значить, якщо воно було, якщо це ще було даровано радянською владою в 46-му році право навчатися на рідній мові, то сьогодні, на 27-му році незалежності, це право забирати. Але ж апелюють тим, що державну мову необхідно знати. А хто? А ми, ну от, ви знаєте, значить, Міністерство освіти живе по двійним стандартам. Ми неодноразово писали, що ми на сьогоднішній день, не проживаючи в угорськомовному середовищі, ну фактично мова дуже тяжка, і ми вивчити її не можемо. Така сама ситуація в дітей, дітях угорськомовних. Значить, їм дуже тяжко дається угорська, українська мова. І ми писали всім міністрам, що, шановні, подивіться, зробіть більше уроків української мови. Тому що діти не можуть за такий період. Ну, нас теж в школі вчили раз у неділю, дві години було англійської мови. Ну і що ми можемо сказати? Значить, чотири слова спомнити, коли їдемо за кордон. Ну таке саме, значить, дайте більше. Нам відповідало Міністерство освіти, щоб дати більше. Треба збільшити кількість учителів. А щоб збільшити кількість учителів, потрібні гроші, щоб їм платити. А грошей в міністерстві немає. Тому ваше питання буде розглянуто, коли появляться кошти, і це треба закласти в бюджет. Ну, в чому така, знаєте, значить, відповідь. Як дідове на хутір. Значить, ні про що і ні про. Так неоднократно ми попереджували, що ну не може там дві години бути на тиждень, ну це чи чотири години. Ну це не абсолютно. І ви знаєте, цей закон показав дурість багатьох політиків, дурість багатьох політологів, громадських діячів, як сьогодні, політичних експертів, аналітиків і тому подібне. Сьогодні, якщо дивитися київські телеканали, вони про Закарпаття і про угорців знають все. Знають все. Значить, то чому ви приїдьте сюди волонтерами, йдіть в угорськомовне село, і вчить дітей, як волонтери. Значить, чому з Канади і Сполучених Штатів Америки на літо приїжджають волонтери і вчать дітей в літніх таборах англійської мови? А ви не можете, тільки кричите, значить, що от вони такі, вони сякі, значить, ніхто. От сьогодні ми будемо публічно звертатися до всіх, хто саме більше кричить за українську мову, приїдьте, маючи диплом, відповідно, бо не візьмуть на роботу, якщо там не написано, що ти закінчив учбовий заклад «Українська мова і література». Значить, прийдіть і... Ну, це неможливо, ви поймаєте, як можна прийняти закон, який не можна практично реалізувати. Ну, це так, як у вас є тут двері, значить, поки йде передача, хтось замурував двері, і ви кажете, до побачення, можете виходити. Куди?
У нікуди. От так і ми прийшли абсолютно в нікуди з цілими проблемами. Значить, всі накинулися на Закарпаття, значить, вже що ми про себе не чули, це тільки жах, значить, ну... Що ви кажете ось цим всім, як ви кажете, київським експертам, політологам, радникам і так далі, коли чуєте звинувачення в сепаратизмі в сторону Закарпаття? Та немає тут, ну... Послухайте, ми лідіруємо сьогодні по кількості внутрішнього туризму. Тобто люди з усіх кінців простів сюди приїжджають, вони не відчувають ніякого тут сепаратизму, утиску, чи як дехто пише, що хой я... Може, це дехто хоче бачити? От у нас нічого Донбас і Крим, мені кажеться, частину населення України нічого не навчив. Значить, всі би тут хотіли, щоб українці почали тут чубитися з угорцями, значить, йшла би якась боротьба, і це би вони дивилися, значить, ну, ніякого видовища тут не буде. Тут спокійно. Мене всі думають, мені ночі позвонив один журналіст і каже: «А ви де?» Я кажу: «Де ночі сплю?» «А ви знаєте, що вже угорські війська зайняли обласну державну адміністрацію?» Я кажу: «Господи Боже, ну це не маразм?» Одним словом, без коментарів. Це просто вже, ну, Угорщина нападе. Значить, я кажу: «Люди добрі, ну опомтесь, Угорщина є членом Європейського Союзу, Угорщина є членом НАТО, як вона нападе?» І про що? Про те, що йдуть там баталії між Києвом і Будапештом. Ну так вони йдуть, тому що ми написали звернення обласної ради, що перед чим підписати, закон, направте його в Раду Європи, в Венеціанську комісію. І була нарада в Івано-Франковській, мене покликав президент. Каже: «От, чого ж ти не позвонив?» Я кажу: «Ну, перше, ви були в Сполучених Штатах, в Канаді. А рішення треба було приймати миттєво, тому що якби ми не прийняли це рішення, я не знаю, які наслідки могли з цього всього бути». Тобто всю ту першу хвилю, яка накатилася на Закарпаття, прийняла обласна рада. Сепаратисти, зрадники, значить, ну що там тільки, а я основний, хто там, значить, бо вони інших, я так поняв, по фамілії не знаю. Ну, прізвище ваше зобов'язує. Да. Я з цим абсолютно на це. Мені головне, що сьогодні перше, я дякую всім краянам, які витримкою і, будемо казати, з нерозумінням від цього всього віднеслися, що ну що це за дурниці? Ну для чого цього було робити? Значить, від нема сьогодні проблем в Україні. Значить, одна проблема, що угорці, на Закарпатська область на останньому місці по здачі ЗНО. Та підіть в любе село. Пам'ятаєте інцидент з правим сектором, коли хлопчик бачив цих бійців правого сектора, і він на іршавському діалекті почав розмовляти, значить, пак, ун, ушов, і субтитри телебачення давало центральні канали. Ну та так люди тут, у кожному селі своя говірка. Гуцули говорять на гуцульському діалекті, лемки говорять на лемківському, верховинці на верховинському, Іршавський район на своєму. Село від села має свою говірку. Я не бачу в цьому великої абсолютно проблеми. Є люди, які
далі свого села чи району не виїжджали, вони не збираються на ніякі державні посади, не збираються ні на які конкурси, вони не закінчували університети, вони обробляють собі своє підсобне господарство, їдуть на заробітки, строять хижу. І щоб сьогодні ми всіх їх заставили по-літературному розмовляти, ну, я кожний день спілкуюсь, я не сам втрачаю, будемо казати, літературну українську мову, бо кожний день приходять люди на прийом з різних сіл і з різних регіонів Закарпаття. І ще, ну, в принципі, до цього просто мушу вам додати, багато хто закидає, до, скажімо, до тих, хто має зауваження до освітнього закону в пункті мов, так, про те, що, скажімо, в Угорщині, в Румунії, всюди без знання державної мови нікуди. Так і у нас нікуди. Ну так почитайте закон про державну службу. Значить, з 18-го року треба буде йти в університет, отримати диплом на знання української мови, а також отримати диплом на знання одної з мов Європейського Союзу. Так, якщо ми сьогодні відрізаємо від вивчення мов Європейського Союзу, то де ми їх будемо вчити? Так, як написала пані міністр освіти Гриневич у дитячих садочках і дошкільних навчальних закладах, я рахую, що навчання дітей лежить не на державі, а на батьків. Не держава, коли дитина погано вчиться, винувата, чи десь вона хоче поступити. Не держава годує, утримує, це не сироти, де має утримати держава. Батьки мають цього робити. Якщо він чекає, батько, що хлопець от-от-от має отримати диплом, значить, той свідоцтво про закінчення середньої школи, і він вже його чекає на заробітках, або багато хто хоче їхати, ну так поїдьте в Кошицю, подивіться, там української мови більше, ніж словацької. І я питав дітей, це не є, я Закарпаття не бачив. Черкаська, Чернігівська, Вінницька, Київ, Одеська, Миколаївська, вся Україна навчається, тому що словаки безкоштовно навчають, ну і будемо казати, дають можливість студентам працювати, тому що з міграційними процесами в них самих. І я їх питав, ну ви навчаєте в Словакії, ви хочете вернутися в Україну? Вони кажуть, ви що, якби ми хотіли вернутися в Україну, ми би з неї не виїжджали. Ми би поступили в українські навчальні заклади. Якщо ми поступили в словацькі, значить, ну так п'ять мов, ну, людина виходить, знаючи п'ять мов. У нас з нашого вищого учбового закладу, а ну, хай хтось прийде до вас, де вчуть англійську мову, чи в Мукачівський університет, чи Ужгородський, і візьміть ведучого, який вільно володіє англійською мовою, і хай поговорить. Ну, я не думаю, що словарного запасу хватить хоч на одну хвилину. Значить, українську, словацьку, ну, це розказували діти, англійську досконально, німецьку досконально і п'яту факультатив, хто що вибирає, французькою, італіянською, іспанською і так далі. Пане Геннадію, ви зачепили дуже цікаву тему міграційні процеси. Якщо, власне, поєднати з освітньою реформою, медичною, про яку ми говоримо, так, то мотивує тим, що зросте зарплата в освітян, зросте зарплата в медиків. Зараз вже бачимо, що не вистачає лікарів, не вистачає медперсоналу, не вистачає вчителів. Що кажете, що з цим робити? Чи варто сподіватися на те, що насправді їхній життєвий рівень цих фахівців зросте? Якщо реформи будуть ухвалені? Ну, подивіться, сьогодні не дивина, що багато медиків поїхало в Угорщину,
ті, хто в Угорщині вивчили англійську мову, поїхали у Стару Європу. Стара Європа вся поїхала в Англію, Англія вся поїхала в Америку і Канаду. От цього року такий виток, про якого ніякі експерти з міграційної політики і навіть абсолютно не говорили. Але хто ж замінить тих людей, які виїхали з Румунії, з Угорщини, з Словаччини, з Польщі? Ну, Польща вже офіційно заявила, що ми ніяких нелегальних мігрантів приймати не будемо, бо ми прийняли 1 мільйон українців. Скільки сьогодні офіційно в Угорщині, бо в нас же політичні експерти кричать, що хай угорці побудують стільки угорських, тобто українських шкіл, скільки ми побудували угорських. Ну, в Угорщині офіційно, хто є там громадянин або має довідку на постійне проживання, від 3 до 5 тисяч. Значить, і українська громада, які мерія Будапешта запропонувала відкрити українську школу, спитала, скільки буде дітей. Коли всіх опитали, один живе в одному мікрорайоні, інший в іншому, третій в третьому. Ну, одна дитина виявила бажання. Так і на тому весь проєкт і закінчився. Ну, якщо ти не знаєш предмета, ну, краще не чіпляти. Є, ще раз кажу, три мова, національності, релігія, де мені кажеться, держава би не мала, хто хоче. Я колись стажирувався в американській поліції, це ще 90, ну, вже після розпаду Радянського Союзу, це такий був перший, будемо казати, і перша стажировка. І ми вечором патрулювали з поліцейськими. І лежать в Нью-Йорку, в коробках, з якимись там каструлями, брудними там якимись речами і тому подібне. Для нас це, як бувших радянських людей, була дивина. Як так? Ми питаємо поліцейських, так а що ж ви нічого не робите? Вони кажуть, а що ми можемо йому зробити? Хочеш, каже, в Америці, вчись. Працюй над собою і станеш президентом. Не хочеш – лягай в коробку. І там собі живи до кінця життя, тебе ніхто не спитає, на які ти мови говориш. Чому в Америці, демократичній країні, на Брайтон-Біч, значить, де саме російська громада і там і українська, всі розмовляють на російській мові і не хочуть вчити англійської мови абсолютно, бо їм це не потрібно. Вони не йдуть на державну службу, їм там комфортно так жити, і держава їх не заставляє цього абсолютно робити. Ви хто? Наприклад, мені робив кар'єрний рост. Та я сам робив і сам вчився. Значить, я родився в бідній, це ще слабо сказано, в злиденній сім'ї, де нічого мати не могла чим помогти, значить, і тому подібне. Але таких людей сьогодні дуже багато. Значить, можна знати дуже гарно українську мову, дуже гарно англійську і ще декілька пар мов, але робити реалізатором на ринку, тому що немає робочих місць. Сьогодні, бачите, яка виходить ситуація? З одного боку, нема кому працювати, виходить таке, що в цю ситуацію не повинні були вмішуватись політики. Якщо по національності держава питання зняла, тобто п'ята графа, яка колись у нас була в Радянському Союзі, ти українець, ти росіянин, ти поляк, ти угорець. Сьогодні ідентифікуй себе ким хочеш. Значить, можеш в будь-якій компанії казати, що ти росіянин, другий, що ти українець, третій, що ти угорець, четвертий – поляк. І це абсолютно держава за цим не… Це тільки коли буде перепис, тоді
ти можеш написати правду, а можеш збрехати, ніхто ніякий документ від тебе не буде вимагати. Ну і третя релігія. Значить, ну, наші ходять ще з одною ідеєю – створити якусь українську помісну церкву. Значить, ну як ви собі представляєте, значить, якщо я ходив, наприклад, в одну церкву, чи багато хто нас дивиться, ходив в одну церкву, і завтра кого ми візьмемо? Свідків Єгови і там церкву якогось патріархату, бо їх зараз багато, і на їх основі створимо якусь нову українську помісну церкву. Ну це повна маячня, яка показується з екранів телебачення, говориться великими політиками, великими експертами і тому подібне. Не можна ніколи когось заставити кудись ходити. Людина має сама вибрати собі національність, сама вибрати собі мову, сама вибрати собі, до якої церкви її ходити. Держава має тільки допомагати. Хто хоче стати, вчись і станеш, працюй над собою і будеш підніматися. А не хочеш, якщо ти хочеш бути там на заробітках, або пасти корів, або не виїжджати з села, працювати тільки на своєму господарстві, ну, я думаю, що тут держава буде безсильна абсолютно. Ну і, власне, продовжуючи резонансні справи минулих тижнів, днів, для чого приїздив на Закарпаття Юрій Луценко? Невже лише в Тячівському районі діє гральний бізнес? Невже лише там поліцейські беруть хабарі? Чи це випадковість, чи така ситуація загалом всюди? Що ви на це скажете? Ну, я не вмішуюся його в робочий графік. Да, ми знайомі, ми як в 2007 році разом, як кажуть, були основою, не то партія, що у вас висить основа, а були основою громадського об'єднання «Народна самооборона». Значить, бо мені тут закидають дуже багато, що я був в тій партії. Ні, я ніякі партії не був, це було громадське об'єднання. Значить, коли притягли Луценка до кримінальної відповідальності, я ще його захищав, тоді ще можна було народному депутату, будемо казати, поєднувати роботу з адвокатською практикою. Ну і такий суддя Вовк мене усунув, значить, бо скільки я там більше всіх, ну як кажуть, задавав питання, бо я знав систему МВС, бо я в ній попрацював. Значить, то ми підійшли і кажемо, ну а що робити? Нас було 19, і десь до кінця 3 чи 4 лишилося, то решта стушкувалися, хто перейшов в єдиний центр, хто перейшов у партію регіонів, хто перейшов там до Кириленка, Нова Україна, чи як там. Ну, всі порозбігалися, значить. Ну, він каже, ну, ідіть до Тимошенко. Не встигли ми прийти до Тимошенко, щоб поговорити, бере вона нас, не бере, чи що нам робити далі, чи йти шукати собі іншу роботу. Як тут арештували Тимошенко, значить, і очолив всіх, зібрав в купу Арсен Петрович Яценюк. Добре, хоч його не арештували, да. Це вже арцемізм. І туди ніхто нікого не питав, чи є в тебе якийсь партійний квиток. Ніхто нікого не записував в партії. В нас був туди спільний ворог Янукович. І всі спільно об'єднилися, кажуть, ніщо так не об'єднує людей, як спільні вороги. От ми тоді, ніхто тоді, і «Свобода» на Майдані з нами було, і «Удар» Кличка, і всі, хто сьогодні кляне владу, значить,
кляв тоді Януковича, значить, і абсолютно то, що отакі проходили, будемо казати, процеси в політичному житті України, це ще не значить, що людина приходила, їй там зразу партійний квиток, чи це як в піонерах значок, чи як і галстук червоний. Такого не було. Це абсолютно я. І сьогодні закон про державну службу каже, що голова обласної державної адміністрації має бути політично неупереджений і не належати до жодної з політичних партій. Ви політично неупереджений? Неупереджений. Я навіть не є член БПП. Пане Геннадію, ну, власне, щодо візиту пана Юрія Луценка, так, то які справи з гральним бізнесом і корупцією? Ну, гральний бізнес хто? Був я і буде. Так його і самі правоохоронні органи кришують. А хто ж його кришує? Що адміністрація, значить, ті, хто ходить, значить, вони що не бачать, вони що сліпі, значить, це все по Україні, значить, то не чіпайте. Я кажу, чого ви це не чіпаєте? Люди ж приходять з скаргами. Ну, це там команда зверху була, а то теж зверху, а то теж зверху. Ну, просто нас люди ще клюють на цю дурницю. Ну, нічого безкоштовного, золоту рибку міг тільки, кажуть, в Росії можуть на це надіятись. Ну, але ми всі виховані на російських народних сказках, що можна спіймати золоту рибку, і вона три бажання зробить. Можна сидіти, значить, на печі і тут пічка сама буде їсти, готовить, прилетить скатерть, самобранка, значить, і тому подібне. Тобто нас привчали, що може бути халявщина, значить, чи як в народі кажуть, шара, значить, такого не буває. Значить, це все лотереї, це є дурниці, це просто відібрати у людей гроші, і люди стають залежними. Дехто вже в бігах по 5-6 років, бо назичив цілу кучу грошей і програв в ці автомати все своє майно, яке мав. І сім'я розпалася, і діти бідують, і йому зараз ні до мови, ні до релігії, і не до національності. Бо як ті його кредитори, хто йому давав кредит, гроші спіймають, то думаю, що він заговорить на всіх мовах зразу. Пане Геннадію, з чим Закарпатська область війде в зиму? Опалювальний сезон в уряді звітують, ну і, власне, нещодавно був брифінг в обласній адміністрації, кажуть чиновники, що область готова. У нас особо проблем немає. Ну, перше, що ми не маємо централізованого опалення. Це є, всі кажуть, що це дуже погано, я кажу, що це, будемо казати, треба подякувати тим попередникам, хто це зробив, значить, тому що не потрібно нам ніяких теплолічильників, теплообмінників, значить, інших, значить, кожна людина прийшла, значить, собі скільки потрібно, на стільки і нагріває власну оселю. Я як десь їду зимою в відрядження в Київ, я ставлю на плюс 5-7, не більше, значить, і все. Якщо мене десь нема 4-5 днів, для чого воно має нагріватися і тому подібне? Ну, у нас збирають постійно на селектор, і я це пану Гройсману кажу, у нас немає проблем, бо в нас немає котелень.
Він, як це немає? Я кажу, ну немає. Кожен громадянин сам укладає договори з облгазом і сам ходить, платить. Нічого тут такого немає. Щодо соціальної сфери, ну ми потихеньку з вугілля переводимо, тому що сьогодні десь возять з Америки, від Трампа, від об'єднаних, тобто від Південно-Африканської Республіки. Ну і це може з часом за нестачі грошей закінчитись. Значить, тому ми маємо 54% залізності території Закарпаття. У нас є достатньо дров для того, щоб забезпечити опалювання всіх соціальних і комунальних закладів. З чим звернутися на сам кінець до Закарпаття, до краю? Звернутися? Ви знаєте, ви так несподівано сказали, що стільки в мене є бід, щоб вони нікого не стосувалися. Ми що можемо в даній складній економічній ситуації, як можемо викручуємося, як можемо в крайньому випадку. Ми не хочемо ніяких потрясінь. Такі, які сьогодні там в Києві проходять, чи проходять в інших містах. Ми хочемо тут спокійного і мирного життя, мирного співіснування всіх національностей, які тут проживають. Тому що тут знайти, хто живе в Закарпатті тисячоліттями, і жили, тобто його предки, ну, тут знайти, чи є в нього угорська, чи румунська, чи словацька, чи чеська, чи німецька кров, дуже тяжко, значить. Тому хотів би всім побажати миру, спокою. І я розумію, що в людей сьогодні песимізм, в людей, ну будемо казати, є, ну, невіра, трошки бути оптимістами, значить, і з оптимізмом дивитись в майбутнє. Дякую вам. Дякую вам теж. Що, шановні наші закарпатці, шановні наші глядачі, миру, добра вам та оптимізму. Як щойно до цього вас закликав голова Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадій Москаль. Ми вдячні йому за розмову, ну і сподіваємося, що напередодні Нового року ми зможемо з вами поспілкуватися і підвести підсумки. Дякую вам щиро. Дякую за увагу. Це була програма «Громадський контроль». Тримайтесь і нехай все буде добре.